Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на вашому напрямку? Це Бахмут, ми так розуміємо. Надзвичайно напружена продовжує там вже котрий місяць ситуація. Доволі складно щось казати про зміни, тому що ворог продовжує тиснути. Зокрема, дуже складна ситуація на півночі від Бахмута. Продовжується так само напружена ситуація на півдні від Бахмута. Але ворог несе величезні втрати. І таке враження, що цей весняний наступ вже почався, вже там з початку нового року почався на Бахмутському напрямку. І це напрямок фактично від лиману, закінчуючи Вугледаром. Це весь напрямок, він суцільно в огні, але наші воїни можуть боронять і тримаються, дають добрячу відсіч ворогу. Пане Володимире, хотіли би вас розпитати про найбільш характерні ознаки з теперішніх російських наступальних дій. Вони використовують різні, як і тактику компанії повара Путіна, так і тактику вогняного валу намагаються використовувати, тільки в набагато менших масштабах і об'ємах. Так само намагаються використовувати тактику просто обстрілів. Це залежить від того підрозділу, який застосовують, і вони намагаються затикати свої. Вони взяли планку наступальних дій і женуть різні підрозділи, і кожен підрозділ використовує різну тактику, на яку його вчили. Володимире, ми зараз можемо говорити про те, кому належить ініціатива, чи це не той характер боїв, де це можна визначити? Це не той характер боїв, тому що ініціатива тут цілодобово у всіх. Ініціатива – це той, хто більше стріляє, той, хто більше наступає, хто веде якийсь переважний успіх має. Зараз тут ініціатива за обома сторонами, ініціатива в суцільному вогні, в знищенні. І якщо казати у втратах, то у ворога набагато більше втрат. Якщо казати по динамічності, знову ж таки, динамічності більше набагато українських військ. Якщо казати про кількість піхоти, то, на жаль, ініціатива про кількості піхоти у ворога, якою він просто штурмує, поклали взвод, з ним іде відразу ж там через півгодини наступний взвод. От такі, власне, власні атаки. А паритетність вогню, яка є зараз, інтенсивність з нашого боку, з їхнього? Тягнуто, тому що ворога набагато більше артилерії, але не стільки, бо набагато більше, як це було в родині. На жаль, місто. На жаль.